Публікація в 13-му номері газети «Городський кур'єр» та телесюжет на телеканалі «Контакт ЛТД» про те, що у школах Олександрії за півріччя з батьків збирають до 400 гривень, викликала хвилю обговорень. І у зв'язку з цим у гімназії імені Тараса Шевченка зібрали прес-конференцію за участю представників батьківських комітетів з різних класів, педагогів, директора гімназії та журналістів міста. Педагогічний колектив і члени батьківських комітетів підтвердили інформацію щодо збирання коштів з батьків на потреби школи і класу. Але про такі суми, як 400 гривень на півріччя, мова, за їх словами, не йде. Хоча офіційно благодійні внески у міських школах заборонили рішенням виконкому від 17 січня 2013 року. Та попри це батьки не приховують, що збирають гроші на мило і на плазму. Ми поміняли в класі пластикові окна, постелили лінольом, повісили дно, нову дошку, плазменний телевізор ми собі теж приобрели в этом году. Но я хочу сказати, що є у нас родителі, є вообще мальчик-сирота, які у нього опікуни є, він іноді теж не здають кошти. Ми ніколи в житті нікого не примушували. У нас, якщо в класі випадає така дитина, яка не в змозі на даний період здати кошти, ми ці кошти розкидаємо на всіх батьків, і самі своїми силами завжди витягуємо. І ніколи у нас немає ніяких претензій ні до нас, ні до тих батьків, які не здають кошти. За словами Тетяни Таран, учителя історії гімназії імені Тараса Шевченка, справа у тому, що навчальні заклади отримують недостатнє фінансування, а відміна батьківських внесків в Олександрії була скоріше політичним піаром, аніж обдуманим рішенням. Міська влада в минулому році прийняла рішення про те, що не здавати благодійні внески. Але є відповідний документ Міністерства освіти, який передбачає і надає право батьківським комітетам надавати допомогу школі. Це цитата «допомога школі». Відповідно, якщо є рішення шкільної конференції, є рішення батьківських зборів класів, це оформлено протокольно, то це не є антизаконним. По-друге, якщо міська влада відмінила подібну форму допомоги школам, то треба було продумати міськвиконкому відповідний механізм фінансування шкіл. Адже школа – це живий організм. Сьогодні зламали кран, десь пошкодився в туалеті бачок. Нам потрібна крейда, нам потрібні миючі засоби, які повинні бути регулярно. Вчителі зізнаються, що гроші потрібні не тільки на ремонт класів, але й на такі дрібниці, як лампочки, папір, крейду та петунії. У нас в місті рішення приймається, а механізм, як вирішувати поточні нагальні фінансування школи цих дрібничок, у нас не продуманий. До того ж, в минулому році ситуація з нашими восьмими класами. Рекомендація – гарно озеленити місто. Мій клас особисто і 8-й БА отримали завдання – посадити, засадити клумби. Причому не будь-якими квітами, а петуніями. Це було прохання директорам, директора доводять до нас. Ну, батьки принесли ящики, батьки привезли землю. Ми купили за 30 гривень насіння елітне петуній. Все це стояло у мене в класі, взійшло із цього елітного насіння декілька паростків. Хоча діти доглядали, їм саме було цікаво. В результаті ми купляли за 110 гривень розсаду петуній, посадили. Ну, їх розкрали місцеве населення протягом місяця. А між тим, в гімназії імені Тараса Шевченка вже другий рік тече дах. На ремонт покрівлі даху потрібні чималі гроші. Зараз у нас другий рік тече дах. І директор зверталася неодноразово до міської влади про те, що зараз у нас три класи конкретно залиті. Я думаю, що ви можете піти і подивитися, і коридори, і так далі. Це вже небезпека, грибка. І для нас головним було це. Можливо, ми відтермінувати було установку нам на спортплощадки тренажерів. Ми дуже вдячні. Ми нічого не маємо проти. І ну як, міська влада багато зробила для нашої школи. І забор, і спортплощадка, і кухня. Да, ми без претензій і вдячні. Але десь, можливо, важливішим було нам
дах зробити так, щоб воно не текло. Після публікації матеріалу і виходу в ефір телесюжету про батьківські добровільні внески директору гімназії імені Тараса Шевченка Олені Лобунській була винесена догана за те, що у школі здійснюються побори. Позиція моя така, що на сьогоднішній день фінансування закладів освіти міська влада, я розумію, в повному обсязі не забезпечить, але капітальні витрати ми просимо нас на сьогоднішній день підтримати в тому випадку, коли робляться капітальні ремонтні роботи. Це от на сьогоднішній день нам терміново треба перемонтувати дах приміщення. А відповідно внутрішні питання, то ми вчора з батьками погодились, ми можемо закрити самі. За словами директора гімназії, на зустрічі з міським головою він не заперечив, що підтримує ініціативу батьків робити косметичні чи капітальні ремонти класів за їх кошти, якщо вони мають бажання і фінансову можливість. Але тоді так і не зрозуміло, навіщо було відміняти офіційні благодійні внески, якщо батьки все одно збирають гроші на покращення умов навчання в Олександрійських школах.